Лептоспіроз стрімко поширюється на Закарпатті. Троє людей померли, ще 12 опинилися в лікарні. За останні дні з діагнозом лептоспіроз до обласної лікарні в Ужгороді потрапили одразу 10 людей. Лептоспіроз – це є гостре інфекційне захворювання. Небезпечне дійсно, тому що якщо не розпізнаний збудник, якщо не поставлений діагноз і не лікований лептоспіроз, може привести до серйозних уражень нирок, до серйозних уражень печінки і до запалення мозку, до менінгіту. Захворіти на лептоспіроз можна під час купання у заражених водоймах при контакті з інфікованими тваринами. У тіло людини бактерія лептоспірозу потрапляє через тріщини, порізи чи рани на шкірі, чи слизові оболонки, очі, ніс, рот. Тварини самі не хворіють, просто являються переносниками. І вони своєю сечею заражають водойоми, заражають навколишнє середовище, і таким чином людина заражається. В основному це дрібні ссавці, ну, гризуни, але може бути і домашня худоба. Крім того, лікарі радять ретельно мити овочі і фрукти, труїти гризунів, вакцинувати собак і худобу, яка також може бути носіями лептоспірозу. До речі, лептоспіра не любить брудних всяких там болот, якихось там ставків. Вона любить чисту воду, тому такі джерела, нібито чисті гірські джерела, якщо туди напісила мишка, то вони є небезпечними. Лептоспіроз часто складно діагностувати, адже симптоми схожі на прояви інших захворювань. Наприклад, можуть нагадувати грип. Людина може захворіти у період від 2 днів до 4 тижнів після зараження. При появі перших симптомів захворювання важливо якнайшвидше звернутися до спеціалістів і не займатися самолікуванням, кажуть лікарі. Хвороба досить бурно проявляється, але не специфічно. Тобто висока температура ми можемо спутати з грипом, головний біль також може бути грип, м'язеві болі, болі в литках. Але коли вже то все складається ще й почервоніння очей і жовтушність, то вже йде ураження печінки, йде ураження крові, гемоліз, йде забивання дрібних судин нирок оцими тромбами, і ми маємо гостру ниркову недостатність, ну тоді вже якби швидше ставиться діагноз лептоспіроза. За словами спеціалістів, різке розповсюдження хвороби у одній з громад Закарпаття сталося через недотримання санітарно-гігієнічних норм. Ми бачимо за 2 місяці, до прикладу, декілька десятків випадків лептоспірозу діагностованого. Значить, це вже спалах. І я думаю, що, по-перше, спалах серед тварин, ну і недотримання людей на польових роботах, на сінокосах, на тому з ґрунту вони заражаються. Вакцина існує і для людей, але вона платна, бо не входить у перелік обов'язкових щеплень в Україні. Але лікарі радять зробити щеплення тим, хто входить у зону ризику, наприклад, фермерам.